Мої вітання. Сьогодні до нас у студію завітала заступниця директорки Департаменту освіти та науки Запорізької обласної військової адміністрації Олена Сороченко. І будемо ми говорити про вступну кампанію, також про особливості складання мультипредметного тесту. Пані Олена, я вас вітаю. Доброго дня, пані Маргарита. Переходячи до теми нашої розмови, власне, хочеться розпочати одразу з того, скільки цьогоріч ми маємо випускників шкіл по області і, власне, чи всі з них отримали свідоцтво про освіту. Ну, на сьогоднішній день у нас 9-класників майже 15,5 тисяч і випускників 11 класів майже 9 тисяч. З приводу того, чи отримали всі свідоцтва, на сьогоднішній день департамент освіти перевіряє замовлення від об'єднаних територіальних громад, чи всі заклади правильно виписали прізвища, ім'я, по батькові, дітей, назви закладів. Видача буде в Запоріжжі. В місті Запоріжжі закріплені школи для Бердянського, Пологівського, Мелітопольського, Васильівського району. Батьки з дітьми можуть звернутися в ці заклади. Вже наказ департаменту освіти є. Він розміщений на сторінці Фейсбуку, на сайті департаменту освіти. Кожен може побачити, за яким закладом закріплена та чи інша територія. І будуть звертатися. Але ще на сьогоднішній день свідоцтв у Запорізькій області немає. Якщо говоримо, наприклад, про тих учнів, які закінчували навчальні заклади безпосередньо школи, які знаходяться на нині тимчасово окупованій територіях. Ці дітки можуть отримати свої свідоцтва саме в місті Запоріжжя. Тобто, давайте трошки роз'яснимо, якщо, наприклад, фізично у них не буде змоги під'їхати, яким чином? Вони можуть отримати за довіреністю. Довіреність сьогодні спрощена, як вона оформлюється, це можуть підтвердити органи влади, наприклад, це може бути голова відповідного району або ОТГ, більшість голів у нас сьогодні в місті Запоріжжя є, тому то не є проблема. Нотаріально завіреної довіреності не потрібно. Це якщо говоримо про учнів, які знаходяться нині на тимчасово окупованих територіях, так. А як бути з тими родинами, які виїхали, евакуювалися за кордон? Вони також можуть отримати на території міста Запоріжжя. Далі ми будемо відпрацьовувати ще механізм, як то буде отримуватися. Свідоцтва будуть зберігатися ще протягом року після завершення військових дій. Якщо говоримо, наприклад, про випускників коледжів, технікумів, вищих навчальних закладів, чи отримують вони дипломи і так само загалом по області? Тут взагалі набагато простіший механізм. Вони отримують всі свої дипломи, їх можуть відсканувати і направити електронною поштою. Скільки на сьогодні таких випускників маємо? Десь близько 14 тисяч. Це заклади вищої освіти і заклади фахової передвищої освіти. Який механізм так само для тих, наприклад, випускників вищих навчальних закладів, коледжів, технікумів, які знаходяться нині на тимчасово окупованих територіях і за межами області, за межами країни? Дивіться, у нас на сьогоднішній день всі заклади вищої освіти, які були на окупованій території тимчасово, і які і заклади фахової передвищої освіти, вони всі переміщені до міста Запоріжжя. Тобто, вони вже майже всі завершили процедуру перереєстрації, і документи отримуватимуть уже в місті Запоріжжя. Власне, можемо також на сьогодні говорити і про, скажімо, таку новинку, це мультипредметний тест. Коли його можна здавати, які особливості, власне, яким чином його нині можуть здавати? Мультипредметний тест буде складатися зі 120 питань. За трьома предметами, я думаю, вже всі знають, що це українська мова, це математика і історія України. З кожного питання, з кожного предмету буде по 20 питань, надається 120 хвилин. Це буде в електронному вигляді проходити за допомогою комп'ютерних технологій. По Запорізькій області на сьогоднішній день, в сьогоднішній ситуації визначено місто Запоріжжя, де будуть проходити, можуть діти здавати мультипредметні тести. В цілому по Україні це 21 область і місто Київ. Буде здаватися. По що стосується закордону, то 39 міст таких країн, як Австрія, Бельгія, Болгарія, Велика Британія, Данія, Естонія, Ірландія, Іспанія, Італія, Латвія, Литва, Молдова, Нідерланди, Німеччина, Польща, Португалія, Румунія, Словаччина, Угорщина, Франція, Хорватія, Чехія і Швеція також організують місця для здачі мультитесту по такому ж принципу, як це буде проходити у нас в наших містах. Мають бути обладнані спеціальні кабінети.
для того, щоб проходити його в електронному вигляді. Опрацьовано точно, що буде декілька сесій здачі мультитесту. Сьогодні визначено 3 сесії. Перша сесія з 18 липня по 10 серпня. Додаткова сесія буде з 16 по 20 серпня. І спеціальна сесія з 12 по 16 вересня. То, що ми бачимо на сьогоднішній день по реєстрації, основна кількість учнів буде брати участь у здачі мультипредметного тесту саме в основній сесії. А дві інші – це додатково для тих діток, які мають відповідні причини, що вони не могли її здати. Але я хочу звернути вашу увагу, що це саме на сьогодні, в сьогоднішній ситуації. Відповідно до того, як буде змінюватися ситуація, буде, звичайно, змінюватися і рішення про проходження мультипредметних тестів. Чи є на сьогодні хоча б в середньому та кількість людей, які вже зареєструвалися і хочуть здавати? На сьогоднішній день дуже велика кількість. Це приблизно, можна так сказати, десь 80% випускників підтвердили своє бажання. Але хочу звернути вашу увагу, що кількість ця змінюється, тому що є інші умови. На той момент, коли діти реєструвалися, це були інші умови, зараз інші умови. Тому я ж говорю про те, що можуть змінити здачу тесту не на основній сесії, а на додаткових. Якщо розглядати той варіант, наприклад, що ті, хто бажають складати мультипредметний тест, знаходяться на тимчасово окупованих територіях і не мають можливості фізично виїхати і дійсно доїхати до місць здачі або під'єднатися до інтернету. Для них такі варіанти розглядали, якщо вони, наприклад, не встигнуть не в основну, не в додаткові? Ви знаєте, різні варіанти розглядалися міністерством, можливість і в електронному вигляді здавати тест, наприклад, на окупованій території, але на сьогоднішній день, як ми бачимо, по Запорізькій області це практично неможливо, в зв'язку з чим? Немає інтернету. Немає зв'язку. Зв'язку немає взагалі телефонного, інтернету тим більше немає. Тому ці питання все-таки будуть переноситися на додаткову і спеціальну сесії. Я впевнена, що все буде добре. Безпосередньо в Запоріжжі. Чи визначали ту кількість, скільки вищих навчальних закладів готові приймати в себе тих, хто хоче складати мультипредметний тест? У нас не тільки заклади вищої освіти будуть, не тільки в закладах вищої освіти будуть підготовлені кабінети для здачі мультипредметних тестів. Це будуть і заклади загальної середньої освіти, тому що це те саме ЗНО, яке раніше здавалося на базі закладів загальної середньої освіти, на базі закладів вищої освіти, там, де є на сьогоднішній день можливість і відповідно матеріально-технічне обладнання. Чи будуть залишатися і творчі конкурси, можливо, буде додаватися мотиваційний лист, чи ось мультипредметний тест, він виключається? Звичайно, обов'язково. І все залежить від спеціальності, від якої дитина обирає. І творчі конкурси, вони нікуди не діваються, вони також будуть. І мотиваційні листи на сьогоднішній день є. Тому ми ж розуміємо, що вступ до закладів вищої освіти на бюджети, на контракт, він трішки відрізняється. Тому це буде також залежати від того, яку форму навчання діти будуть обирати. Цьогоріч творчі конкурси розглядали можливість, наприклад, для вступників майбутніх, аби здавали їх, проходили їх дистанційно? Знаєте, все залежить від закладу вищої освіти. Вони зацікавлені в наборі найбільшої кількості студентів. Ми розуміємо, що сьогодні в них буде велика конкуренція. Особливо це стосується закладів освіти, наприклад, Запорізької області. Чому? Тому що відбулася міграція, де багато діток виїхали на інші території України і за кордон. Але хочу сказати, що на сьогоднішній день до Запорізької області також приїхали випускники з Херсонської, Луганської областей, що поповнює, але вона не повністю перекриває той відплив діток, які сьогодні виїхали з Запорізької області. Напередодні нашої розмови, готуючись, власне, до нашої розмови, побували в одному із вищих навчальних закладів Запоріжжя, саме в Запорізькому національному університеті, подивилися і поспілкувалися безпосередньо там, як готуються приймати тих, хто хоче складати мультипредметний тест, тож я коротко зараз пропоную переглянути та послухати.
Цей тест буде проходити у комп'ютерних класах. На відміну від попередніх років, учасник зразу побачить свій результат. І відповідно цей результат, там 30-35 балів, залежно від предметів, переводиться у від 100 до 200 балів у шкалу саме таку, яка потрібна для вступу в заклади вищої освіти. Мультипредметний тест, він потрібний тільки для вступу на кон'юнктурні спеціальності і для якоїсь участі у бюджеті, у вступі на бюджет. Якщо це не кон'юнктурні спеціальності, то крім переліку документів подається також мотиваційний лист. Тобто основний такий якийсь критерій – це вступ на контракт за мотиваційним листом. Це значно спрощує процедуру вступу цьогорічним саме вступникам. Ми продовжимо нашу далі розмову. Хочеться одразу перейти і до вступної кампанії, власне, яка стосується першачків, що зміниться і, власне, чи щось змінилося для майбутніх першачків. На сьогоднішній день механізм не змінився для вступу до перших класів, але також скажу, що і для закладів загальної середньої освіти вступ до перших класів, він також є гнучким. Сьогодні всі також зацікавлені, щоб якомога більше дітей охопити освітою, і в місті Запоріжжі у випадку необхідності будуть створюватися додаткові класи. На сьогодні знаєте приблизну ту кількість першачків, які будуть вступати? Ви знаєте, це дуже важко сказати. Тут я вам не можу відповісти, як воно буде, і тому що все залежить від того, які будуть у нас дії на протязі літнього періоду. Скільки університетів і коледжів з тимчасово окупованих територій Запорізької області офіційно змінили бази навчання, і власне як відбувався цей процес на сьогодні, ту ситуацію, яку маємо? У нас на сьогоднішній день всі заклади вищої освіти, які розташовувалися на тимчасово окупованій території, на сьогодні переїхали до міста Запоріжжя, завершиться процес перереєстрації, це 3. І закладів фахової передвищої освіти, їх всього 12 було розміщено на території тимчасової окупації. І вони також вже переміщені до міста Запоріжжя, і їхні вони на сьогодні вони працюють для того, щоб організувати навчальний процес уже в самому місті Запоріжжя. Тобто і продовжуватимуть, да, поки тут, да, буде, так? Так, поки ще будуть продовжувати. Але все буде залежати від ситуації на сьогодні на фронті. Це з яких міст переїхали і базуються в Запоріжжі? Це в основному місто Мелітополь, місто Бердянськ. У нас є це заклади вищої освіти, фахової передвищої освіти, і це і місто Токмак, і Мелітополь, і Бердянськ, і на сьогодні це і Оріхів, там де ми розуміємо, що йде лінія бойових дій, Васильівка. Пані Олена, я вам дуже дякую. Впевнена, що далі будемо ще з вами говорити, обговорювати вже ті нововведення, можливо, вже ті підсумки і складання мультипредметного тесту, що відбуватиметься вже після перемоги Збройних сил України. Хочу нагадати, що сьогодні у нашій студії була заступниця директора Департаменту освіти і науки Запорізької обласної військової адміністрації Олена Сороченко. Говорили ми, власне, про правила вступу, майбутньої вступної кампанії, а також про особливості мультипредметного тесту. Залишайтеся Суспільними.